Доброго дня. Ми продовжуємо наш курс лекцій з тематики проєктування, реалізації та експлуатації ІКТ-систем. Сьогодні ми переходимо до вже реальних систем, які використовуються, в яких використовуються криптографічні системи. Це системи електронних платежів. Ми будемо з вами розглядати всі класи систем електронних платежів. Але сьогодні ми будемо розглядати системи масових електронних платежів. На відміну від тих систем, які будемо розглядати чуть трошки пізніше, ми приведемо зараз класифікацію. І ці системи, які ми розглядаємо, це електронні системи, платіжні системи, які з'явились наприкінці 60-х років 20-го сторіччя на сході, на заході, вибачте, коли крупний бізнес став застосовувати комп'ютерні мережі, і першими такими системами з'явилися системи розрахунку між банками. Це дуже відома система SWIFT, як і системі електронних платежів Національного банку України, ми присвячимо окрему лекцію, тому що це дуже такі показові дві системи. Це система SWIFT, ще раз повторюсь, міжбанківських розрахунків, тобто системи, які за нашою класифікацією зараз ми віднесемо до B2B, бізнес-то-бізнес. І наша система міжбанківських розрахунків, система електронних платежів SEP, яка була перша на пострадянському просторі, впроваджена Національним банком України і до сих пір залишається практично аналогом SWIFT-у і на території України. І дуже такою потужною системою, якою не може навіть похизуватись Російська Федерація, інші великі банки. Це досить унікальний досвід Національного банку. А сьогодні ми з вами розглянемо взагалі електронні платіжні системи та ті системи, які відносяться до системи електронних грошей, електронної готівки. І сьогодні поговоримо про основу електронної готівки, так звані монети ЧАО. Це теж дуже важлива тема, тому що наразі Національним банком проводиться програма Cashless, а також є гривна, в рамках якої практично в майбутньому, найближчому майбутньому, буде застосована така і випущена така електронна валюта в Україні, яка буде мати повністю властивості гривні і буде використовуватися як кеш. Тобто, але електрон. Тобто вона не буде прив'язана банківським рахункам, вона не буде прив'язана до якоїсь, коли ви тратите якоїсь особи, тобто буде мати всі властивості готівки, але буде електронна. Ну і як це можливо, ми сьогодні побачимо на базі класичного такого протоколу, який використовує і протоколи з частковим розголошенням. Ну і зараз подивимось, як це відбувається. І так, історично першими з'являються електронні системи обміну даними, EDI, Electronic Data Exchange, які дозволяють уніфікувати ділові відносини між різними компаніями, відділеннями. І відбувається автоматизація процесів як електронного документообігу, так і взаєморозрахунків. Ну і на вашому тут слайді
проведено бізнес-процес класичної комерції. Тобто у нас є виробник, який виробляє товар, і крізь мережу агентів або поставщиків продукції розповсюджує його до кінцевого користувача. Які процеси при цьому відбуваються? Тобто, якщо відобразити таку символічну, схематичну діаграму use case, які тут функціональні завдання відбуваються? Це перше – рекламування товару, пошук товару, надання користувачу каталогу товару, замовлення товару, оферта, тобто виставлення якихось там рахунків, неважливо поки що яких рахунків, акцепт, сплата, тобто прийняття товару, сплата товару, виконання заказу, завершення цієї процедури угоди і після післяпродажне обслуговування. Тепер, що відбувається, якщо це переходить до електронної комерції? Ну, давайте подивимося, що відбувається. Тобто, тут відбувається, що додатково залучаються дві такі посередні посередника. Тобто, це банк нашого користувача, покупця, і банк-поставника товару. Є у нас покупець і є поставщик, той, хто розповсюджує товар. І таким чином у нас покупець оформлює заказ, поставщик теж надає каталог цього продукції, які у нього є, відповідає і виставляє інвойс, рахунок, фактуру. І використовуючи службу доставки, надає товар покупцю. Покупець крізь свій банк надає відповідні кошти поставщику, а банк поставщика повідомляє про наявність перечислення грошей на рахунок. Ось такі, тобто ви бачите, що не дуже відрізняється, але з'являються деякі посередники, які теж приймають участь в нашому протоколі. І тому виділяють три, в системі електронних комерцій взагалі виділяють три суб'єкти взаємовідносин. Це бізнес, це користувач і це держава. В залежності від того, як і які протоколи, як відбувається взаємодія між цими суб'єктами, у нас є наступні типи протоколів. B2B. Ми будемо окремо його розглядати, як вже сказав. І базовим протоколом тут буде протокол SET. B2C. От зараз ми будемо розглядати B2C. C2C. Тобто взаємодія між користувачами. Ну, яка тут взаємодія між користувачами? Ну, наприклад, перерахунки як приватбанку, да? З картки на карту. Це така в рамках такого банку може бути, да? Не обов'язково. Ви можете перераховувати на рахунок Ощадного. Тобто, ви бачите, якщо повернутися, да, до попередньої схеми, так? Тобто, у нас потрібно, щоб було один банк, інший банк, да, як посередники практично. Але на сьогодні вже, що, ця схема досить
застаріла навіть ця схема. Да? Що замість банків, що у нас є зараз? Платіжна система. Тобто, і чим далі, тим більше відбувається відток таких взаєморозрахунків від банків до чого? До платіжної системи. Ну, ви знаєте, що? Наприклад, СВІФТ ж теж працює десь можеш по такій схемі? Ні, не плутайте. Ще раз кажу. Давайте до сюди. СВІФТ – це система розрахунків між банками. Тобто з клієнтами СВІФТ не працює. Ви розумієте, так? Тобто це B2B класична система. І ми її окремо будемо розглядати. Тобто те ж саме, як СЕП. Да? СЕП не працює з вами. Система електронних платежів Нацбанку з вами не працює взагалі, як з фізичною особою. Вона не працює навіть з юридичною особою. Вона працює, ну, з юридичною вона працює, я неправильно сказав, але зі специфічною. Тобто банками, казначейством, там, фінустановами, таке інше. А тут от замість от цих банків з'являється платіжні системи. Це так званий, формується зараз, він вже сформований, але розвивається далі, ринок фінтех, фінансових технологій. І навіть зараз, ви знаєте, що ті, хто, та команда, яка вийшла з Приватбанку, да, до Білет, він організував банк, у якому, в принципі, немає відділу. Тобто банк працює тільки в віртуальному просторі. Можна сказати, перший віртуальний кібербанк. Вони заснували такий перший кібербанк. Тому ця схема зараз трансформується, але не зрозуміло, що буде замість цієї компоненти. Ці платіжні системи, чи навіть тут може бути що, криптовалюта. Да? Тобто це ж теж можливо. Але тут може бути і криптовалюта. Наприклад, це не узаконено в нашому правовому? Ну, в нашому так. Але в Японії вже, в деяких європейських країнах, у нас так, да, вона не має статусу, тому що вона не має ознак, всіх ознак грошей. Про це ми теж поговоримо, коли будемо говорити про новітні системи фінтех. І так, от така класифікація, так? Тобто B2B, B2C, C2C і взаємодія з державою, тобто B2G, G2B, G2C. G2C і C2G. Тобто от такі класифікації систем електронної комерції. Якщо брати вже більш локально, тобто якщо звужувати ці системи до системи класичних систем, які ми звикли до яких, це системи карткових платежів, от представлена така схема, на якій дуже так сказати, вдало зображено основні компоненти цих взаєморозрахунків при використанні системи карткових платежів. Зауважу те, що замість банку-емітенту і банку-еквайера може бути просто платіжна система. І от ми переходимо до іншої класифікації цих платіжних систем вже не за суб'єктами, які приймають участь у протоколі, а за видами електронних грошей, видами нематеріальних валют. Фактично зараз присутні чотири типи дематеріалізованих грошей, але ми поки що розглядаємо три. Тому що криптовалюти трошки незрозуміло, куди відносяться саме
за рахунок того, що у них немає центру емісії. Тобто вони, криптовалюти відрізняються від інших локальних валют, в тому числі і тим, що вони повністю децентралізовані. Ну, это зависит тоже от платформы. То есть, допустим, есть такие платформы Stella, например, или Ripple, где может быть, скажем так, шлюз, который обязывается потом, ну, то есть, грубо говоря, выпускать деньги как деривативы электронные, после этого обязан их погашать. Дивіться, не плутайте в будь-якому типі електронних віртуальних цифрових грошей. Є те, що ви казали, шлюзи. Вони є і у системи WebMoney. Вони є у будь-якої системи. Принцип і головна відміна криптовалюти, да, саме чистої криптовалюти від інших видів, саме в децентралізованому його випуску. Тобто, сама технологія криптовалют, вона заснована на двох основних речах. Перше, анонімність. Да? Ну, анонімність забезпечується і в класичних інших системах, зараз подивимось. Наприклад, цифрової готівки. Але інша – це саме децентралізована емісія. Тобто, всі гроші формуються мережею. Як от потім вони вже центри емісії, центри, вибачте, шлюзові центри відповідають за це, є і банкомати біткоїн, на які теж зробляють. Але від того біткоїн не становиться не криптовалютою. Розумієте, так? Очі справа. І так, є три, ну, поки що розглядаємо три види дематеріалізованих грошей. Це електронні, віртуальні і цифрові. Чим вони відрізняються? Ну, перше. Згідно з визначенню Банку міжнародних розрахунків, електронні гроші можуть бути визначені як грошова вартість, яка вимірена в фідуціарних одиницях та зберігається в електронному пристрої, який належить користувачу та є доступним для нього. Тобто, що таке фідуціарна одиниця? Це вимірювальна якась величина, яка пов'язана, отут, увага, пов'язана з реальними грошами. Ну, тут трошки, щоб розуміти всі ці протоколи і всі протоколи електронної комерції, потрібно згадати, що таке гроші взагалі. Гроші – це еквівалент. Головна функція грошей, ну, порівняно з тим, що вона є мірою там, вартості, да? Це друга їх, мірою накопичення, але це головне в економіці еквівалент обміну. Так? Тобто, згадайте, да? У мене є куртка, да? У вас є тарілка борщу. Да? Я кажу, ось вам куртка, дайте мені тарілку борщу. Це матеріальний обмін, так? Це натуральний обмін. І от щоб перейти від натурального обміну до якогось розумного обміну, так? Тому що куртка може мати вартість більше, ніж тарілка борщу. Але я володіючи курткою, так? І якщо я зголоднів, можу віддати тільки куртку. Коли в мене немає грошей. Розумієте, так? Так от, універсальний еквівалент – це є гроші. Тобто, це потрібно взагалі до розуміння і криптовалют в тому числі. Так? От як вартість формується біткоїнів, долара і таке інше. Знаєте, так? Як вони формуються? Хто мені зараз скаже, як формується взагалі зараз вартість валюти. Тобто, це дуже цікаво. Ну, нагадаю вам з економіки, у вас була, мабуть, економіка, що були декілька валютних систем світових. Да? Перша світова система була яка? Золотовалютна. Да? Коли всі валюти вимірювались відносно до золота, да? Забезпечувались золотом. Але у неї було багато недоліків і тому перейшли до іншої системи. Да? Бреттон-Вудської системи. Да?
потім кейнсіанську систему. Остання система була яка? Коли в світі існувало дві резервні валюти. Так? Вона сформувалась після Другої світової війни, і у світі було дві світові валюти. По чому дві? Тому що за еквівалент грошей світових прийняли міру вартості ВВП тих держав, які найменше постраждали Другої світової війни. Це Сполучені Штати Америки, тому долар. От чому, так сказати, до сих пір у США така золота собі акція. Так? Це долар, тому що він був універсальною валютою і мірою еквіваленту розрахунків між країн після Другої світової війни. Аж до 1971 року. І друга, яка була валюта світова? Фунт. Тому теж у нього такий специфічний статус. І от дві резервних валюти було, да, в яких всі і накопичували свої статки. Це долар і фунт. Але в 71-му році Сполучені Штати Америки вперше відмовились забезпечувати свої долари золотом. Тобто вони сказали, що ми, як вважаємо за потрібне, так і будемо випускати гроші. Скільки потрібно, стільки і будемо випускати. Тобто вони заявили офіційно, що долар може не бути забезпечений а товарами, а золотом. Тому ця система рухлива. І зараз як визначається курс всіх валют? А ви знаєте, дуже часто мимо цих реклам проходить. Форекс. Курси валют всі визначаються так, на біржі. На ринку Форекс. Тому зараз резервних валют кожна країна обирає свою резервну валюту, да? І резервна валюта всього лиш, скажімо так, теж відносна величина, яка, от коли кажуть золотовалютні резерви, да? Тобто ці резерви, вони і в доларах, і в євро, і в єнах, і в китайських юанях, тобто не одна валюта, а мультивалюта штука. І тому цей, от, коли кажуть, що там золоті резерви Росії там стільки-то, да, а України стільки, то це дуже відносно. Величина дуже відносна. І по-справжньому розумієте тільки фахівці. Чому? Тому що курс дуже валютивний, да, тобто він так от плаває, як, ну, зрозуміло, не курс біткоїна, да, який може впасти за день на тисячу доларів, а може потім піднятися. Да? Знов на тисячу доларів. А тут менше, так, менш динамічний курс, але все-таки такі речі, як ризики, вони присутні. Вони присутні. Тому оці фідуціарні одиниці – це, ну, деякі одиниці вартості. Тепер що таке віртуальні гроші? От віртуальні гроші відрізняються від електронних тим, що їх підтримка, представлення та спосіб використання є нематеріальним. Тобто, якщо тут електронні гроші, вони прив'язані конкретно до реальних грошей, так? Ну, наприклад, це ваш рахунок в банку, так? От у вас на карточці лежить там стільки-то гривень. Да? Це гривні. Ви їх можете обміняти на реальні гривні. Один до одного. Розумієте? Да? Ну, а якщо не працює банкомат, да, то не можете. Оце електронні гривні. Розумієте? Ми розуміємо. Да? Тому американці і кажуть, що we got me trust, in God we trust, but prefer cash. Да? Ми віримо в Бога, але надаємо перевагу кешу. Да? От це електронні гроші. Віртуальні відрізняються тим, що вони нематеріальні.
нематеріальне. І це тільки посилання на якісь там розрахунки і таке інше. Далі. І останній спосіб – це цифрові гроші. Цифрові гроші – це спроба вирішити проблеми онлайн-платежів. Тобто це те, що ми будемо зараз розглядати, це готівка, цифрова готівка. Цифрова готівка. І розглянемо найбільш відому цифрову готівку, це система електронних платежів з США. Розглянемо зараз. Ми без перерви працюємо. Без, так? Да? Добре. Розглянемо перше ідеологію. Ідеологію побудови цієї системи. Отже, у нас є банк. У нас є отримувач. І у нас є той, хто платить. Так, той, хто платить. Яка основна функція готівки, яка повинна бути перенесена в віртуальний світ? Те, що коли банк, той, хто платить, надає відповідну монету отримувачу, і він кладе його на депозит, то неможливо зв'язати факти зняття з рахунку цієї монети і зрахування цієї монети на рахунок банку. Тобто, якщо хтось буде намагатись з'ясувати, хто конкретно, да, заплатив цю монету отримувачу, то це буде зробити практично неможливо. Ну, таке саме, що неможливо, коли у вас правоохоронні органи зупиняють вас, кажуть, давай гаманець. Ви встаєте і розкладуєте купюру. Він скаже, так, звідки взяв цю купюру? Знайшов. А цю купюру? Знайшов. І він не може вам довести, що ви не знайшли, якщо ці купюри не бачили. Зрозуміло. Як це відбувається? Значить, ну, от тут на цьому малюнку є весь протокол в таких символічних схемах. І заснований цей протокол цифрових грошей на так званої осліпленої, да, сліпої, або сліпого цифрового підпису. Сліпого цифрового підпису. Які тут є етапи цього протоколу? Той, хто платить, він має мати можливість генерувати таку монету, осліплювати таку монету, тобто робити її анонімною, тобто серед інших монет, дійсно. Тобто операція осліплення, знімати цю монету з і надавати її банку. Банк повинен мати можливість підписувати цю монету, якщо це є справжня монета. Після цього надавати вже підписану монету як можливість здійснювати нею платежів знов таки тому, хто платить. А він потім має, коли розплачуватись, має знімати осліплення, розплачуватись цю монетою, отримувачу, який може перевіряти підпис і класти ці гроші на свій депозит. Класти ці гроші на депозит. Тепер переходимо до
від символічної форми до протоколу. І так, от схема цифрового підпису, підпису ШНОВ. Значить, вона поділяється на декілька етапів. На попередньому етапі, що ми робимо? Дивіться, ми випадково обираємо, тобто це у нас Брувер, центр довіри, це у нас банк, це той, хто доводить, це верифай, тобто це отримувач, отримувач монети. Вона дуже схожа на систему з частковим розголошенням знань, але застосована до цифрового підпису. До цифрового підпису. Значить, ми маємо прості числа P і Q, Q дільник P-1, G генератор групи, мультиплікативної групи поля за модулем P. І група у нас має порядок Q, і H обчислюємо H як G ступені X за модулем P. Тобто у нас є числа, які ми надаємо верифаєру P, Q, G, H. Тепер генеруємо підпис. Генеруємо підпис. Обираємо випадково з підгрупи ZQ WB і обчислюємо A. A є G ступені B. Тут відбувається все за модулем P. Якщо у нас M повідомлення, яке підписується, ми обчислюємо хеш від M і A. Обчислюємо R V плюс CX і надсилаємо M, C, F, Verifier. Verifier перевіряє G ступеню R, повинно бути A, H ступеню R модулю P. Ну, за законом комутативності це повинно відбуватися. Тепер, як ми осліплюємо, цю, цей підпис? Тобто, ну, тут проста така схема, основана на складності вирішення задачі дискретного логарифму. Формуємо все тут, як і було. І тепер у нас є додатковий етап – осліплення або скриття підпису. Ми обчислюємо Z як M ступенів X, де, бачите, да? M ступенів X, і надсилаємо M і Z верифайер. Потім обираємо так само, як і в попередньому, А, але обираємо В, обираємо В і обчислюємо Б, М ступенів В. М ступенів W. І надсилаємо вже А і Б верифайер. Верифайер формує випадковий запит, надсилає нам. Ми обчислюємо E як V плюс C X. Ну, ми можемо це зробити, тому що ми самі вибрали X. Знаємо V, теж самі обрали. І отак от вибираємо, це ми отримали і вибираємо. R. І потім дивіться, як ми перевіряємо. G ступені, ступеню R. Да? Це буде що? Це буде у нас G ступеню V, це A. Да? H ступеню C. H у нас, де ми бачимо H, це G ступені X і C. І додатково перевіряємо R ступені R, то є V, Z, R. Таким чином, фактично ми не розкриваємо R, R. Да? Отримує підписаний текст.
Далі. Далі. Як ми модифікуємо цю підпис для вже протоколу для, скажімо так, для підготовки до протоколу зняття з розрахунку і протоколу генерації. Тобто, знов таки, ми робимо все як раніше, знову робимо все як раніше, але додатково обираємо декілька випадкових величин. Дивіться. STUV. І що ми робимо? Осліплюємо ще раз М-штрих, як то, що отримали на G в степені M. Далі все робиться те ж саме, а при перевірці підпису ми застосовуємо отут в хеші всі ці випадкові величини, які ми згенерували, і формуємо, перевіряємо наш F-штрих як комбінацію подібну до оцього, як ми тут робимо. Тепер переходимо до самої схеми. Практично переходимо до самої схеми. Монет Java. Значить, перше, що ми робимо при реєстрації? При реєстрації ми робимо унікальний ідентифікатор. І дивіться, ми робимо що? Як ми знімаємо протокол зняття монети з рахунку. Тобто практично, от якщо ми повертаємося сюди, да? Тобто практично, як згенерувати монету таким чином, щоб банк не мог сказати, яку саме монету ми з вами зняли. І так, що ми, так сказати, пробуємо? От у нас є банк, от у нас є той, хто платить. Значить, банк обчислює Z, M степінь X, надсилає платіжку. Як і в схемі, от цієї схеми Шнора-Петерсена, ми формуємо випадкові числа і обчислюємо X1 на основі вже випадкового числа і ідентифікатора монети. Обчислюємо секретний ключ монети як X1, X2, випадкова величина теж. От вона, бачите? Тобто Y2 – це GX, X2. X2 дорівнює S. Y1, Y2. Відкритим ключом монети є повідомлення або номінал M і відкритих G1 ступені Y1 і G2 ступені Y2. Далі банк робить випадкові запити, як в схемі Шнора-Петерсена. W із ZQ, A G в степені V, B в степені M в степені V. І обчислює от такі значення. Після цього платильник формує у нас цей штрих як хеш від уже всіх наших величин М-штрих, відкритої монети P-Coin, Z-штрих, A-штрих, B-штрих. Це обчислює як C-штрих на U-1, зворотній елемент. І потім надсилає банку C наше і
таке структуру ВО, тобто це підпис нашого секретного ключа монети, номінал і це штрих. Номінал і це штрих. Банк перевіряє формою R, V плюс CX, і потім платильник формує вже підписану. Тепер, як маючи коін-штрих, він здійснює платіж. Він здійснює платіж. Ну, трошки простіше. Тут теж трошки простіше. Тільки застосовується для захисту від реплай, тобто повторної трати монети, будь-яке число, яке не повторюється. Як правило, це порядковий номер, пов'язаний з кожним із користувачів. Знов-таки підпис перевіряється по схемі Шнора-Петерс. Ідентифікація повторної трати монети, ну, ви бачите, як відбувається перевірка повторної трати, пов'язана з генерацією окремого end і відбувається, щоб цифрові підписи не співпадали. Взагалі-то така схема, заснована на цифровому підпису, сліпому цифровому підпису, яка лежить в основі практично усіх електронних систем цифрових грошей, цифрової готівки, в тому числі і тих, скажімо так, тих електронних грошей, які будуть у нас вводитися в Україні. Ну, ця презентація буде вам доступна, тому можна подивитися. А з точки зору сліпих підписів, то есть, грубо говоря, якщо я какой-то клієнт, который хочу проявлення, а ви, ну, нода сети, скажем так, которая, ну, проверяет транзакцию, то, получается, фактически подписывать будете ви, а не я? Ні. Нет, смотрите. Вот еще раз. Подписывает банк. А, то есть, конечно. То есть тот, кто держит узлы, подписывает. Конечно, банк. Конечно. Подписывает банк. Просто банк не может четко подписать то, что, ну как сказать, он не может связать конкретную монету вот здесь, когда он вам подписал дальше, да, с конкретной монетой вот здесь. При этом обеспечивается защита вот с помощью вот этого протокола, который мы рассмотрели, от повторной траты, вот, и, так сказать, направлению банка на депозит. Банк формирует фактически, а проверяет подпись два человека. Вы поняли, да? Проверяет вот получатель и банк потом. Вот схема. Еще вопросы? Все, спасибо за внимание.